Точно на полноці між 10 і 11 новембром 1944 року на Малий Мостобран, сіверно від добре утверджених німецьких положеньок при Батині, почало прерусування першої габи 703-го полка 233-й стрілянської дивізії 3-го Українського фронту Совєтської армії. Також пізніше ушлідзело форсування Дунаю і штурмі борцов 12-й і 7-й Волилянської бригади. Так почала Батинська битка. Тото операцію прибивання нової одбранєбної лінії неприятеля на правім побережжі Дуная воєнні фаховці і історичари учислюють до воєнних операцій фронтовських розмірів, що практично воєнний еуфемізм за огромні жертви на обидвох боках. На положення добре обучених припадників СС і других елітних німецьких дивізіях і їх союзників, утверджених на Біломанастирській греді, котрі Дунай мали як на длані, штурмували в'єдно іскусні, але недостаточно окріпені вояці совєтської армії і з великої частини неіскусні, недостаточно обучені і слабо наоружані, швиже мобіловані воєнські борці і добровольці. У тій битці на обидвох боках були ангажовані коло 150 тисяч вояків, а ціна прибивання німецьких положеньок на тим području була 856 погинуті воєнські борці і 1237 погинуті червоноармійці. У битці, у котрій чоловік поставав месо перед 60 роками, участвували і борці-руснаці. І їх 8 мена записані на спомін означенню батинським жертвам, котре нєшка з другого боку державної границі. Між легінями, котрі пре войнову страхоти на Батині і Гевті, як і потім ушлідзели, преклінали аж і свою мацері, чом їх народзели, був і Міхал Колошняї, а на драгу до Батини рушив ще зо салашу свого бачика на брегу, між Кулу і Ліпаром. На єднім з таких салашах і нєшка жиє його дакедишній сушед і соборець Янко Планчак. Що не взяли? А через ми були на свадьбі, де це було свадьбі. На свадьбі муки. Свадьбі, так. Дівка ще де подавала чи? А я говорю, Славка нам подавала, та ж ми тоді були гадіто. На свадьбі був, у дівці. Мужчина вас від роботи так зробили? Ой, готове ще пальця, готове, не? Мусив ще я думати. Руки умиють, мати. Часом, що облечишся вдове. На капуштеці так. За ким? Так уже політай, ідемо бати нашу. Що ми робимо? Що з нами, як все? То був Залаш Біля Міхал,
pokojno otimova partizanov. Tračac i se toho roku po odohnali maďarski žandare do Novog Sadu. Tam bu u zatvoru već išao, tam ja ni nje vracao. Devčata, jak jeho deti pošli po šmati i šmati spakovali i položili do škatuli, zahvarili, že on odputoval. A jeho maďarski žandare dotlukli. Nie ste vyvolať, že otimova partizánov. Bazu, že bola tu baza i otimoval od 41. roku do 43. Jak im boj šol vor tou Diankom. Ani jeden nie ste povedz, že otimoval, ani še nepriznal, že tu bola baza. U našej bazi mohli buď i 20, i 25 sme mohli spať. To bola pivnica vykopana pod uhemi. A na verchu bolo kopa kukuričanky 800-900 snopy, nepamätam už. Hej. I tam mali, tam oni spali. U tej pivnici. Nikto za ňu neznal, toho mučili, byli, nevyvolal. Ani to nevyvolal, to dotlukli, a môj šovor ešte ostal. Nemohol, bo bol mocný. Mal 115 kg do 120 kg, veľký chlop bol. A jeho ostal Jakušik. I veď on odvedli, do zobora, do zobora, do Dachava i veď tam ich spalili u nemeckej u Dachavu. No, ideme. Ideme, ajde. Ideme, bo ja nemáš vidím. No, a daj ja sám. No, takže to bolo pred 60 rokami, jak še hovorí, keď sme mali ešte po 20 roky. 20. rok, keď mi to, jak še hovorí, še rušeli. Išli sme do Salašu dočekať Rusov. Do Kuli pešo. I z Kuli sme išli veseli i špívajúci, jak na svadbu. A pozdne nazad, jak plačúci, i šeli jak bolo. A sme všetko sebe domali, že dobre, že sme še i vraceli nazad. To ostal živý. A ktorý pohynul, odnesal voda i nikda več jeho net. Думайте себе, то Дунай, велю млади хлапці і велю животі охабели у цій воді, у цій ріки. Ніхто не може ані найти, ані отець, ані мать, ані ніхто, да й не чека. Велику силу не покладали, і кожен прийшов, даже борі за свободу. A je co, ktorý ostal, voda ho odnesla, nikda vete ho odtedy mať ostali žalostný. Oni hore na brehu, a tiež to tak, jak človek
да не пойде, а я у хижі. Легко ж пойде чоловіка забити. Это гісто із брега було. От там і біло, і приходьте. Приходьте, пристоту воду, треба прийти. То не так, як жаба, що за морі до води. Мусиш пиватися, а вон цей гадя. Дощанця, що днями пейсне, шейсне, дощанця, русі міну, отам дощанця готове, пошовши. Вон до води спаднув, среця, як ще говори, що ми мали штранги, та з нього відсагли, а вон спаднув, тут ми приходили, тут ми за мостом, тут ми приходили. І тут вон, як ще говори, спаднув, і ще один спаднув, я не знаю, хто іще один спаднув. Але в головному ми їх відсагли, відсагли. Вже не задавили ще, але жимно було тоді, ой-ой. Жимно було, жима і на саму така була. Жимно було. Але гадево, як ще, мушило ще так. Так було тут. Нігде сум не думав, що будем бачити оце і матір. А Бог дав, що сум шовратові, ево. І нешка жив, та сум прийшов, і ще тото місто, опати, де першого дня, бо сум іще не мав ані 18 років, 17 пол. Не знав сум, а я знав на полі, бо сум мав у базі, не мали партизану, хто ми навчили, то з оружієм. А є було такі, що ще прийшли борись, а не знали пушку наповнюється, не знав ніч, ніч, ані обухки, ані ніч, а проти, проти таке сили ще треба було борись, і треба було, а ми що, зерти. Dlouho po zakončení druhé světové vojny vojení fachovci byli zočeni s ospitaniami. Čom právě tu, na Batini, ze forciranie najväkšej strednoevropskej ríky bolo najnevýhodnejšie za napadáčov. Čom šu jednej od najčešších i najzloženších vojnových operáciách angažovala jedna z najmladších divizioch Národného šleboditeľného vojska, ktorá bola ešte u formovaniu. U civilu, nebolo šmaty. U civilu, jak pošlo človek z domu, tak a dobre, ja mal dobrý cipeli, dúmam, jak sa hovorí, tak, ale bolo, jak sa sú v cipelkoch, cipeli še roztresli, podarli, nič, jak sa hovorí, špatky še potrali, nebolo z magazínu, že hade, o teraz vojnik si teda bude špatky. Tak, jak si pošol tak, keď na prehyba žena, kde si zalápil, dašol, tak si obliekol, a iš tak nebolo. A nebolo z čoho. Jedzenie? A jedzenie tak, jak sa hovorí, keď še našlo da se ta še jedlo, kje še nije jedlo ta, i kje še nije našlo se še nije jedlo ta. A da, da kjedi prišla kuhnja, tam vam počali delit, zelo, paljelo, pošli i kuhnja, i konji, i kuhar, i sve. A da, a mi u tej mutljanki, tak kjedi prišla da ta mutljanka na hleb, a i to nje mog čovjek jeza, ali mušo bohat pisog i voda i mutljanka, ta, bilo všelijak, patnja ta. Da, bilo všelijak, aš bilo všelijak, a da, co možemo, jak še, tak bilo tedi ta. A već na tih knježovih vinogradova sam isto nas tak, jak še hovari, gadno bili. No je tam bila PTFI brigada. E tam, to ta PTFI brigada, tam pobili Veljo Švabog. Ona baš brigada. Po tih vinicoh tam Veljo Švabog pozabivali i tam, jak še hovari, Švabi navaljeli. Ali PTFI brigada i Rusi i mi, tako jak še hovari, že ipak zašemo dnjalo, evo to tam, jak še hovari. Руси направили понтовський мост, та не приходили навіть от бок. Немці били, але ми їм приходили. Мога була спущена, так як не було, чоловіка видно на 10 метрів, одна від другого. Аж ми приходили през мост, бо ми не мали наші чамці порозбивані ладі под потрепані, по мені руцали німці і ладі припадли. Що мали, що не мали у тих ходовлів, то ще закурило, що не було видно ніч. Ані моста, ані ніч. Лємпи войска ще упрацювала і на цей бок, як ще говорі, ішла, док не прийшли, як ще говорі, пешади і так далі, єдно за другим, як ще йшло.
перша пешадія, як шеварі, лєщейші зела, і так бацаці, і всіх остатку. А Катюші остали на тим боку, і чешкі зела остали, доки ще війська не прирусила на тот бок. Ке ще прирусила, ішли, вечіном ішли, як ще, кой на чанцу, кой на скелох, а і ту була скела, кой на скелох, хто як мог, так ішов, як шеварі. Було, а вночі ще то ішло, вночі. Вночі ще то рушало і вночі, то ще явило, що коли буде то та офанзива, коли ще буде приходити. Але вечіном вночі ще йшло, президенте. Так ми ще можливі, да. Ще буде ніч, не да буде день. Янку. Так. Так і було. Точно, ево, так. Мой байка, що був. Ми були на цьому боку, була пруга, прига, а не по цю пругу були закопані і русіми. Та ми не так били і діла, що шині ще всичко покрутили, ево, цю пайка не по. А зібанська шина ще скрутила, як от порвисло. Так і було. А то не мала ствар, то не дрот, вже лапі та скриві. Так мені падали і бомби, і всичко. Далеко, далеко, ево, видели сте, були сте, на салашу у нього. А мой іще далі салаш, трої години чи чотири. Та моя, ей, моя Ніна Гварі і баба. Гарі сину облаки ще тресли от ділок на салашу, а де то 28, 58 кілометрів. От забора, от батини і ще вечір, гарі облаки ще тресли. Так били діла і тоті Катюші. Борели ми ще, і велі люди нам страдали, і тераз саде у зажені нашу, як шевари, а тело жертві пошли. А тело жертві пошли, і от тераз зажлі мені нашу, зараз не можемо положити нашу. Аж не можемо положити нашу. А всіцько стали млади хлопі. Бо млади, старі, не, не млади, воювали. Дунай, велю. Ай-ай. Велю одніс. Велю, велю. Дунай. І Дунай, і коло Дунаю, і було, як шевари. Шелі як було.